Гордий тим, що ти є, місто моє, Бориспіль. У центральній бібліотеці відбувся літературно-музичний вечір, присвячений 999-річчю міста, в якому варто жити. Творчий букет з поезії, музики і живопису відклали на потім. Ведуча, добре відома всім поетеса Світлана Дідух-Романенко, розпочала з історії. Перше вона згадувалася в літописах як Леч, Віто, Ольто. І було це на початку 11 століття, коли на річці Альті загинув син князя Володимира Борис. Всі карти від вчора до сьогодні розкривати не довелося. Публіці представили 20-хвилинний фільм про місто, над яким працювала телерадіостудія «Бориспіль». Слово надали людині, популярність якої перетнула межі міста завдяки душі, що говорить поезією зі світом. Микола Боровко відзначив, святкування Дня Борисполя насамперед пов'язане з його визволенням від німецько-фашистських загарбників 23 вересня 1943 року. Поет представив декілька своїх поезій, які, за словами автора, пасують до свята. Поля даленіють і тиша ріллі, народжує блискітки першого жита. Радіє степлина росинкою вмита на батьківській, рідній, щасливій землі, і радість навинима в серце тече, освітлює душу, освячує згадку. Хтось бабине літо розвішав на ганку, і посад для осені тче. Дует у складі слова і музики – духовне обличчя кожної нації. Викладач дитячої музичної школи Дана Григор'єва виконала декілька пісень, серед яких обробка української народної «Ти до мене не ходи». Сама ж ведуча Світлана Дідух-Романенко долучилася до заходу не лише як співорганізатор, а й як поетеса. Буде страшно тобі, буде сиво мені, і кордони не завжди лише рубежі. Я благала, не їдь, ти не можу інакше, молися, дітей бережи. Я ж з усіх молитов знаю крик матерів і дружин, що за вами у вирі летить. Боже, допоможи, тільки б жив. Тільки б жив, тільки б Господи жив. Як закляття і віра в життя найсвятіший вогонь, тільки б жив, тільки б він, тільки що не його. Ведуча наголосила, діти – наше майбутнє. Зрілі люди – мудрість, а молоді – радість і гордість. Лауреат численних конкурсів, олімпіад, активістка, автор 5 поетичних збірок Ольга Кацан прочитала вірш про Бориспіль. Театр, парк, сади, фонтани – усе це серденько кохане. Для нього вісі, вірша, фантота. Хай щастя і любов і згода завжди панують у моєму місті, що гордо називається Бориспіль. І на сам кінець художниця Майя Удодінко провела майстер-клас з малювання. Цей захід вкотре підтвердив – Бориспільщина славиться талантами. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».